Червоні, білі, рожеві вина, глінтвейн, медовуха та десятки різновидів сирів до них, а ще безліч смаколиків, м'ясних виробів, ядки з сувенірами та дегустаційними наборами, фотозони. Найбільший, наймасовіший і найстаріший винний фестиваль у Мукачеві традиційно відкрився напередодні старого Нового року. Продовж усіх 5 днів фестивалю гостей розважають відомі фольклорні колективи Закарпаття, колядницькі ансамблі та вертепи, а також відомі естрадні виконавці. На святі вина можна скуштувати не тільки традиційну закарпатську кухню, що славиться бограчем, ковбасками та соковитими рибарцями, а й закордонні делікатеси. Наприклад, вже третій рік поспіль спеціально на фестиваль приїздять грузини. Вони готують свої традиційні страви. У нас екскурсія, ми приїхали к вам із міста Одеса. Дуже, знаєте, файні люди. Приветливые, радушные, хочется взять все, попробовать, угоститься каждым, попробовать ваши национальные бограш, и все-все-все, очень вкусно, дуже файно, детям подобаете. И очень молодцы, что продумали даже детский безалкогольный глинтвейн. Очень вкусный бограч, очень вкусное вино почти везде, самогоночка тоже вкусная, мясо вкусное, вкусное все, умеют готовить вкусно, со всеми местными, так сказать, акцентами. Прийшли мало, як по-пенсіонерськи віддихнути на свою маленьку пенсію. У 2020 році фестиваль «Червоне вино» 25-й – ювілейний. Для того, щоб взяти участь у фестивалі, за павільйон з харчуванням підприємці мали заплатити від 25 тисяч гривень. Для виноробів стартова ціна за будинок складала від 10 тисяч гривень, а для виробників сувенірів, сирів, меду вартість будиночка склала від 5 тисяч гривень. Цьогоріч у фестивалі конкурсі взяли участь 40 виноробів, які впродовж 5 днів презентували свої напої. Я беру з першого фестивалю з 96-го року. Коли був започаткований в Мукачеві фестиваль «Червоне вино» 13-14 січня. Участвую 25 років підряд. Почав садити сам. На сьогоднішній день у моїй сім'ї 10 гектарів виноградників, 34 тисячі кущів, слава тобі, Господи, да, со Божою помощью посаджених. І не дивлячись на такий розклад, і такі 50 сортів у насадженнях, це такі всі мішаний мішмаш. Але основні, з яких я роблю вина, це порядка біля 15-20 сортів. Це досить забагато. Цього року в номінації «Найкраще червоне вино Закарпаття 2020 року» перемогу отримав винороб Олександр Ковач за хмільний напій під назвою «Свайгельд». Сам винороб розповідає, такому результату хоч і дуже зрадів, однак зовсім не сподівався. «Свайгельд – він дуже класний сорт для нас, особливо в плані винного туризму, тому що цим сортом ми можемо дивувати гостей з України і за кордону. Тому що він мало відомий у нашій країні. Є в мене й новинки цьогорічні, це пятнати, натуральні ігристі, так звані селянські, є сидр, багато новинок. Варто додати, фестиваль триватиме до 14 січня, так званого Старого Нового року. Саме цього дня буде оголошено імена інших переможців, срібних призерів.